Протистояння між Священною Римською імперією та османами у 15 столітті призвело до фальсифікування всесвітньої історії, певен Валерій Бебек. Тож де насправді слід шукати справжню Елладу? Сам Гомер був вихідцем, ну, скажімо, того географічних теренів, які перебувають в районі сучасного Азовського моря. Звідки походив видатний філософ Платон та хто міг бути автором його творів? Існує версія, що листи, які написані начебто Платоном, насправді писалися не ним. Вони були написані кимось іншим. Таємниці історії та сенсаційні відкриття далі у програмі. Вітаю вас, шановне товариство. Античну філософію, яку приписують грекам, насправді створили скіфські мислителі – Анахарсі, Платон, Аристотель і Піфагор. Сьогодні ми проаналізуємо біографію і творчість великого скіфа Платона і спробуємо розібратися, чому феномен Елади виник в українському Причорномор'ї, а не в Греції. Справжню Елладу слід шукати на півдні України, певен професор Валерій Бебек. За міфами, справді чимало елінських богів пов'язані саме зі Скіфією. А можливо, Еллада зародилася на землі трипільців? Адже історик Микола Чмихов пов'язує грецький культ бога Зевса з трипільською культурою, яка існувала на території сучасних України, Молдови та Румунії. Проте як тоді всі ці культурні здобутки опинились у Греції? На моє глибоке переконання, весь пантеон богів, які існували на теренах сучасної Греції, грецьких колоній, був сформований на теренах середнього Подніпров'я. Ті племена, які приходили туди, вони цей пантеон заснували. Місто Херсонес, а нині Севастополь. За легендою, саме тут Геракл заснував державу Гераклею. За іншою легендою, античний герой Ахіл, ймовірно, похований на острові Зміїний, поблизу Одеси, де археологи знайшли залишки його храму. Що стосується острова Зміїного, який греки називали Левки, тобто білий, світлий, сіяючий остров, з ним вони зв'язували легенду про те, що после того, как закончилась Троянская война, и Ахилл был убит, его по древнегреческому обычаю должны были сжечь на погребальном костре. Но когда его уже сжигали, его тело, его мать, богиня Фетида, морская богиня, вот, украла как бы тело этого своего сына и перенесла на какой-то далекий белый остров. Когда греки стали осваивать эту территорию в 7 веке до новой эры, встретилась им на их пути вот одинокий, стоящий посреди бескрайнего моря остров. В Чорном морі є тільки один настоящий остров Зміїний. Валерій Бебек вирішив знайти докази того, що зародження античної філософської думки відбулося саме на українських землях. Тому звертаю увагу на слова батька історії Геродота. Серед племен у припонтійських краях ми не можемо назвати жодного, хто б славився своїм розумом, крім скіфської народності та Анахарсія – Геродот. Анахарсієм звали скіфського мудреця, якого легендарний цар Лідії Крез вважав старшим за всіх античних мудреців. Та дехто вважає, що навіть славнозвісний Гомер походив з території, що нині зветься Україною. Є серйозні дослідження, які на лінгвістичному, на топонімічному рівні, доводять, що сам Гомер був вихідцем, ну, скажімо, того географічних теренів, які перебувають в районі сучасного Азовського моря. Надзвичайно багато реалій, які описані у поемах Гомера, вони відповідають тим географічним, так би мовити, етнічним реаліям, які існували на теренах сучасної України. А от хто, на думку професора Бебека, зробив зі скіфського філософа Платона грека? Дивіться далі. Приблизно у 427 році в родині Аристона народжується хлопчик, якому судилося стати основоположником античної філософії.
427 році до народження Христа в Афінах народився Арістокл. І прізвисько Платон він отримав набагато пізніше завдяки своїй статній фігурі, завдяки своєму широкому лобі і широким грудям. Валерій Бебек звернув увагу, що ім'я Платона Аристокл та його батька Арестон мають скіфське походження і пов'язані з богом війни Аресом, якому поклонялися саме скіфи. Насправді Арістокл перекладається як широкий. Щодо пов'язати його зі скіфами, можливо, є такі варіанти, можливо, є така версія, але знову-таки класичні джерела говорять про те, що це був філософ грецького походження, який народився в Греції, в Афінах, все життя там прожив. Після смерті свого вчителя Сократа Платон вирушив до міста Сіракузи, до тирана Діонісія, якого він мав намір переконати в необхідності реалізувати свій проект ідеальної держави. Місцевих правителів його проект не зацікавив, але філософія збагатилася концепцією ідеальної і справедливої держави, яка є актуальною і донині. Ідеальна держава – це та держава, в якій правлячими є філософи, або за божественним якимось проведінням, можливо, щоб можновладці стали істинними філософами. Така держава є, на думку Платона, ідеальною. Верхні і нижні сірогози на Херсонщині. Чи мають вони якесь відношення до тих Сіракуз, куди вирушив Платон? Валерій Бебек має свою версію. На карті Греції насправді існує місто Сіракузи. Але в Україні, в Херсонській області, таких міст аж двоє – верхні і нижні сірогози. Археологи знайшли там цілу низку скіфських курганів, датованих 3-2 тисячоліттям до нашої ери. І вони значно старші за одноіменне поселення в Середземноморській Греції. Платону не вдається реалізувати свій задум – побудову ідеальної держави в окремо взятих Сіракузах. Тоді він створює в Афінах академію – спілку філософів, які першими почали систематизувати свої знання, займатися дослідженням та аналізом. Платонівська академія була дуже популярною, вона була в Афінах. Плата з учнів не бралася, але Платон не відмовлявся від подарунків, які приймав з гідністю і задоволенням. Платон розмірковував про світову душу, про те, що є причина і наслідок. Він вважав, що державою мають керувати філософи і виступав проти приватної власності. Серед законних форм держави найгіршою він вважав демократію. Проте вона, на його думку, була кращою за олігархію та тиранію. Думки Платона відображено в таких його працях, як «Держава», «Політик», «Закони», які донині є актуальними. Він окреслив предметне коло політики, створив картину ідеального суспільства. Платон належить до когорти об'єктивних ідеалістів, які вважають, що світом керує певна закономірність. І все Платон стверджував про те, що ми все, що спостерігаємо, це відбитки тих ідей, які існують десь в іншому світі. Тобто все, що ми бачимо тут на землі, тут і зараз, це є лише тінь справжніх речей. Побутує думка, що насправді автором філософських праць, котрі приписують Платону, є флорентієць Марчеліо Фічино, який у 1480 році видав збірку праць скіфських філософів під ім'ям Платона. 23 діалоги, апологія Сократа, держава – це всі твори, які належать Платонові. Доведено їх авторство, але існує версія, що листи, які написані начебто Платоном, насправді писалися не ним. Вони були написані кимось іншим. Платонівська академія проіснувала майже 1000 років і була закрита імператором Великої Романії Юстиніаном. Адже керувати суспільством, яке вміє критично мислити та намагається пропагувати демократичні цінності, не так вже й просто.
На думку Валерія Бебека, і Конфуцій, і Платон мають аристократичне походження і вибудовують модель ідеальної держави на патріархальних засадах. Не знайшовши підтримки на батьківщині, обидва вирушають у подорож своєю країною, щоб переконати провінційних правителів в необхідності створення ідеальної держави. Обидва у віці 60 років повертаються додому і засновують свої філософські школи. Тож, можливо, мова йде про одну й ту саму людину, розмірковує професор. Філософські думки Платона щодо побудови ідеальної, справедливої і ефективної соціальної держави залишаються актуальними і донині. Ми повертаємо українському народові великого скіфського філософа Аристокла, більш відомого як Платон, і попереджаємо – далі буде. –